Тиждень тому в Києві відбулися світові круті ігри, участь яких взяли 8 країн світу. А сьогодні Хмельницькому стартували змагання School Games, каже заступник директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Сьогоднішні змагання School Games проводяться вперше у Хмельницькому з метою залучення учнів до активних видів спорту, з метою формування у них прагнення до здорового способу життя. До змагань залучені учні 5-9 класів усіх шкіл міста. Всього у змаганнях представлено 3 вікові групи. У перший день змагаються наймолодші. Всього зареєстровано 11 команд, каже заступник начальника міського управління молоді і спорту Наталія Томосяк. Українських змагань Cool Games. Що це таке? Ну, ми з дитинства пам'ятаємо, саме цікаве в фізкультурі було це що? Це естафети, це заряд командного духу, це той драйв, який передається завжди в естафетах. Тому тут ми зібрали найкращі ті естафети, які ми проводимо на уроках фізкультури. Сьогодні для дитячого дивізіону, до молодшого дивізіону, ми проводимо 13 естафет. Змагаються учасники по дві команди. За кількістю перемог буде визначено, які команди прийдуть на обласні змагання. Каже суддя міжнародного класу всеукраїнського спортивних масових змагань Cool Games Віталій Шкарпета. Для молодшого вікового дивізіону у нас заплановано 13 естафет. Середній віковий дивізіон – це вже учні приблизно 6, 7, 8 клас. Кількість їх збільшується до 18 рухових активностей, а старший віковий дивізіон – 26 різних естафет. І набагато складніші, ніж молодший. Щоб перемогти, потрібна злагоджена робота усієї команди, говорить Віталій Шкарпета. Дані змагання не лише на швидкість, на логіку, на командний дух, на співпрацю в команді, адже помилка одного вартує помилки для усієї команди. На першому старті команда школи номер 1 програла через погану командну роботу, каже учасниця змагань Вікторія Весела. Хлопчик мав бігти з дівчинкою в кінці двоє, а побігла дівчинка, а потім побіг хлопчик. Найважче давалася вправа біатлон варіант 3, ділиться учасниця змагань Анастасія Дідор. Першу перемогу здобуває команда школи номер 12. Учасник змагань Вадим Рудницький розповідає, виступив ще краще, якби були всі з одного класу. Ми, от, я з 5-го Б, і там ще одна дівчинка з 5-го Б, він з 5-го А, і там ще одна дівчинка з 5-го А. Ми і так вже сильні маємо стосунки, такі дружні, і того, якщо ми ще були в класі, з одному класі, то ми би були, ми би всіх виграли. Останній етап змагань School Games відбудеться 25 жовтня. Андрій Гемений, Юрій Чорний. Новини на Спільному. Хмельницький.